Чи не наймасовішим мітинг був у Харкові. На центральній площі міста зібрались представники 8 політичних партій і всеукраїнських організацій. Їхня спільна вимога – змінити виборчу систему. Олігархат, ну, можна так сказати, захватив власть. І цей мітинг показує, що народ вже готов до змінення політичних, без революцій. Тобто, ну, намагаємося достучатися до власті, щоб дати зрозуміти, що пора вже діяти. Обіцяння вже – це все в прошло. Сотні містян, серед них громадські активісти, політологи та представники різних політсил зібрались, аби висловити свою позицію й у Львові. Люди вважають, зміна виборчого законодавства зможе об'єднати українців і зробити голосування більш прозорим. Виборче законодавство, яке зараз пропонується, воно здатне суттєво змінити декілька речей. Воно здатно сприяти розвитку політичного процесу на регіональному рівні, чого немає. Воно здатне появі нових людей, а ми говоримо, що сьогодні брак нових особистостей, яскравих особистостей, які би могли представляти інтереси суспільства. Виборчий кодекс та його прийняття об'єднали й одеситів. Люди зібрались під стінами ОДА. Після мітингу організатори закликали до підпису резолюції, аби підштовхнути президента до прийняття виборчого кодексу. Одна вимога цієї резолюції – це прийняття якомога швидше, до літку. Як правило, до літку. Нам не потрібно новий виборчий кодекс перед виборами. Нам потрібно його прийняти вже зараз, щоб до політики зайшли нові обличчя. Одесский регион представлен в парламенте мажоритарщиками, с моей точки зрения, скажем так, которые совершенно не отвечают цивилизационному пути Украины, нашей страны, абсолютно не отвечают, которые являются представителями старой системы, не знаю, системы Януковича, и это люди, которые генерируют коррупцию. За якою системою обиратимуть депутатів до Верховної Ради, не байдуже і дніпрянам. Місцеві активісти зібрались на мітинг, а проти чого виступають, показали у театралізованому перформансі. Суми також приєднались до всеукраїнської акції «Ні виборам за законом Януковича». Учасники зібрання вважають, що закриті виборчі списки – це голосування за кота в мішку. Така система, на думку сумчан, унеможливлює персональну відповідальність обранців та дає простір для різних підкупів під час передвиборчих кампаній. Разом сумчани написали звернення до обласних депутатів, аби ті підтримали зміну виборчої системи на місцевому рівні. Нинішній закон не ефективний, тому що дає можливість на мажоритарних округах підкуповувати виборців. Олігарх купляє за гречку виборців. Це пані Марія, їй 80 років. Раніше, аби потрапити до лікарні, їй доводилось чекати на карету швидкої із сусіднього села. 12 до Пірнава, нам треба у лікарню, ми визиваємо скору з Пірнава. 20 минут прилетіли. А пані Тетяна, коли була вагітна, долала 50 кілометрів на автобусі до районної лікарні Вишгорода. Та й зараз ситуація не змінилась. У нас тут маленькі папки, але взагалі нам треба їхати вижити, чи там людина хворіє. Кілька сотень людей зібрались під стінами цієї будівлі. Проте не аби поскаржитись на відсутність медичних закладів, а на урочисте відкриття новенького фельдшерсько-акушерського пункту. Біля самого дому підійшов і зразу вже тут і обстеження, і аналізи можна якісь здати буде, ну, взагалі. А поки стрічка не перерізана, побачити, що ж всередині, неможливо. А ось районний лікар вже знає. Один стаціонар із призначення доктора інших закладів, там не доктор є. Ну і ведення вагітних, дородове і післяродове. Проте це не просто медичний заклад, а енергозберігаючий. Спроектували його французькі архітектори за стандартом пасивний будинок. Тобто ця будівля споживає на 15% енергії менше за звичайну. ФАП побудували менше, ніж за рік, за кошти Київщини. В Україні така будівля перша, тож, аби перерізати стрічку, приїхав сам президент та ще сотня охоронців. З президентом прибула і посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Адже саме міжнародні партнери допомагають реалізовувати телемедицину у сільській місцевості. І у цьому ФАПі вже почнуть її практикувати. Інформація з цих пригорів буде надходити до медичного хабу, де лікар вже прочитає кардіограму, проаналізує
необхідні об'єктивні дані і поставить якісний діагноз. Після урочистого перерізання стрічки всі нарешті змогли оцінити якість будівлі. Це і лікар з досвідом вже встиг побачити і мінуси. ФАП буде без акушерки, я так зрозумів. Ну це не ФАП. Треба, щоб був і фельдшер, і акушерка. Всі послуги для мешканців будуть безкоштовні. Планують приймати щонайменше по 10-20 людей на день. А ще у цьому закладі лікар зможе жити, адже є окрема кімната, душова та пральна машина. Якщо подивитись на карту, то чудово видно, як незаконно заарештованих українців утримують ледь не на всій території Російської Федерації. Тут і Кабардино-Балкарія, і Сибір, і, наприклад, таке місто, як Лабантангія Ямало-Ненецького автономного округу, де тримають Олега Сенцова. Левова частка ув'язнених – це кримчани. Їх 26 із 40 політв'язнів. 20-х тримають у Криму, 6-х вивезли до Росії. Всі вони пройшли через страшне СІЗО міста Сімферополь. Через це моторошне місце пройшли Ільмі Умеров, Євген Панов та десятки кримських татар, яких звинувачують у діяльності в організації «Хізбут» та «Хрір». Тут досі утримують Володимира Балуха. Якщо те, що зі мною відбувається, це жертва якась, я не вважаю, що якась там… Все буде нормально, все одно підемо, все буде Майдан, господа. Його заарештували у 2015 році за надуманим звинуваченням у крадіжці частини трактора. Хоча неофіційно, за те, що до останнього не знімав український прапор зі свого будинку. Окупаційний суд засудив Балуха до 3 років колонії. А от диверсанту Євгену Панову пощастило значно менше. Йому досі не висунули звинувачення через те, що він відмовляється визнавати свою провину. Панова також утримують у СІЗО Сімферополя. Його адвокат розповідав, що в одній камері сидять більше 20 людей, яких буквально з'їдають клопи. Ось на світлині руки Панова після ночівель із комахами. І в таких умовах тримають майже усіх наших політв'язнів, намагаючись зламати їх психологічно. І у випадку зі Станіславом Клихом це майже вдалося. Тут 43-й, були встановлені тівтони. Тут Один, щоб стати сильнішим, був розп'ятий. І за Христа, і за Аллаха. То, що ви говорите, не касається. Тут народи. Відповідно до розслідування уголовного діла. Російська влада звинуватила його разом із Миколою Карпюком в участі у війні в Чечні у складі УНАУНСО. Клиха катували струмом та били, а після цього до нього застосовували примусове психіатричне лікування. Правозахисники зазначають, якщо його не звільнити, вже скоро Станіслав може померти або перетворитись на овоч. Україна неодноразово пропонувала обміняти своїх політв'язнів, проте поки цей процес іде надто повільно. Поки що звільнити з російського полону вдалось лише 5-х – Надію Савченко, Геннадія Афанасьєва і Юрія Солошенка, і нещодавно Ахмета Чийгоза та Ільмі Умерова. Так, у своєму твіттері міністр закордонних справ Павло Клімкін напередодні закликав українців утриматись від поїздок на чемпіонат світу по футболу. Окрім соцмережі, міністерство рекомендацію оголосило і офіційно. МЗС України наполегливо рекомендує громадянам України утриматись від поїздок до Російської Федерації. В Росії не стали миритись з подібними заявами. Кремлівські твіттер-війська розробили цілу спецоперацію, аби заохотити українців приїздити на чемпіонат. Використали небачену до цього часу зброю – українську мову. Ми будемо дуже раді бачити на чемпіонаті світу всіх вболівальників, включаючи наших сусідів-українців. Приїжджайте до Росії на свято світового футболу та не слухайте різних дурнів. Українською запрошують начебто усіх іноземців, хоча акцентують увагу на українцях. Попри те, що наша збірна не приймає участі у першості. А ще кремлівські дипломати називають дурнями тих, хто закликає подбати про свою безпеку. Такої честі не мала жодна країна, навіть учасниця чемпіонату. Та як вболівальника не лякає, все ж більше 4000 українців поїдуть на чемпіонат. Квитки на матчі, принаймні, вже купили. У Міністерстві закордонних справ готуються виручати співвітчизників, якщо ті потраплять у скруту через дії російських силовиків. Це і наші консули, які будуть в тих містах, є і гарячі лінії, є, звичайно, і оперативний штаб, який буде працювати в Києві. Але тим не менше, знову таки кажу, поміркуйте багато-багато разів перед тим, як ви приймаєте рішення їхати на чемпіонат в Росію.
А от офіційні представники до агресора ані ногою. Раніше Федерація футболу України ще в лютому відмовилась від своєї квоти на придбання квитків на матчі та не проводить акредитацію журналістів. А парламентарі хочуть захистити від російського чемпіонату українські блакитні екрани. Зокрема, зареєстрували проєкт постанови про недопущення трансляції першості. Мовляв, першість порушує права громадян України у зв'язку із збройною агресією Росії.